А як ви думаєте, як відносився Шевченко до Бога? Мені здається, що він в нього не просто вірив, а він жив з Богом. Тому що така людина, читаючи вірші Шевченка, багато звернень до Бога, і вони не є такими спеціальними зверненнями. Якби проміж того, як людина завжди це говорить, тобі ж кожнодневно. І тому, здається, не упоминати Господа Бога кожен день, а тільки десь вірш вкласти, то було б дуже явно і видно. Вірив в Бога, і Бог не допоміг нічого нам. І зараз віримо, люди більше вірять в Бога. Позитивно. Віруюча людина, як же. За часів радянської влади робилося все для того, щоб показати Шевченка як справжнього ярого атеїста, який буде таким собі каменем в фундаменті радянської держави. Але насправді люди, які хоч трошки більше дізналися про Тараса Григоровича, розуміють, що він був глибоко віруючою людиною, який вірив у свою державу, у свою віру, у Бога і завжди звертався до нього за допомогою. Як, власне, сьогодні ми звертаємося за допомогою до вас, друзі. Тому руйнуйте стереотипи, підтримуйте живу українську культуру на спільнокошті, фондуйте в наш проект, адже правда варта вашої уваги, а Шефест вартий вашої підтримки.